цього тижня стало відомо, хто ж гратиме з командою Михайла Фоменка у раунді плей-офф футбольного чемпіонату світу. Варіантів було небагато, лише 4 команди – Швеція, Румунія, Ісландія та Франція. Утім, українцям, як завжди, випав найсильніший суперник. І це при тому, що чи не вперше ми були сіяними під час жеребкування. Саме команду Дешама не хотіли бачити українці у своїх опонентах, але разом із цим заявляли, що на цій стадії слабких команд не буває. Тож 15 та 19 листопада будемо грати із французами на Євро. 2012 ми їм поступилися, але для нас, можна вважати, то була репетиція. Тим паче, що нинішній наставник Михайло Фоменко навчив нас вірити у дива. Головний тренер збірної України Михайло Фоменко після повернення з Цюріха жодним чином не виказував хвилювання. Бо ж результат жеребкування – це не результат протистояння. Звичайно, там слабких суперників вже на цьому рівні вже не буває. Так що, то без різниці, хто нам попався би. Ну, а французи вони в п'ятірку ходять, ведучих команд Європи. Остався один шаг. Значить, його треба зробити, щоб він був положительним. І я не думаю, що на такі ігри треба ребят настраювати. Де б ми не грали на Україні, везде нас тепло приймали. Надіюсь, і будуть приймати і далі. Французи, на думку багатьох експертів, є найнебажанішими суперниками підопічних Фоменка. Вони, безперечно, найсильніші представники несіяного кошика. Маємо те, що маємо, як говориться, і тим буде, напевно, інтересніше з ними зіграти, з такою сильною командою, і перевірити на фоні збірної Франції, чого ми варті. Василь Кардаш брав участь у плей-офф зразка 99-го року зі словенцями. На його думку, шанси пройти французів у підопічних Фоменка є. Що потрібно для перемоги? Ну, напевно, цю ігру, яку показувала в останні ігри збірна України з тими ж поляками, чорногорцями, де було видно командна гра, дух командний, жажда до боротьби, до перемоги. Перший матч українці зіграють вдома 15 листопада, а на виїзді – за 4 дні по тому. Це нормально, вважає Кардаш. Головне – мати стратегію на обидва матчі. Вболівальників непокоїть, що президент УЄФА Мішель Платіні – француз. І трикольоровим можуть сприяти у стиках. Тому що топ-збірна – завжди бажана команда на мундіалях, оскільки несе організаторам прибуток. Хто сильніший, той і пройде далі. Я відкидаю всі оці кабінетні якісь моменти, так що тільки сильніше повинен перемогти. Руслан Свірін, Владислав Красніцький, Михайло Кльок та Костянтин Царинок, телеканал «Київ». Щодо інших дуетів команд, які боротимуться за останні 4 путівки від Європи на Мундіаль, то хотілося б сказати, що Ісландія, яку мріяли отримати у суперників вболівальники нашої команди, дісталася хорватам. Греки помірюються силами із Румунією, а збірна Португалії, кольори якої захищає динамівець Мігель Велозо, гратиме із непоступливими шведами. Бути частиною такого свята футболу, як чемпіонат світу – це мрія будь-якого футболіста. А тому ми зробимо все можливе, аби потрапити до Бразилії. Швеція – складний суперник, але це плей-офф. І слабких команд тут немає.